У муніципальному центрі культурних ініціатив прощаються з головним редактором «Харківських ізвєстій» Олегом Пересадою, який пропрацював на цій посаді 11 років. 9 грудня йому б виповнилося 62. Заступник головного редактора Григорій Григорян розповідає, Пересада стояв біля витоків незалежної журналістики в Харкові на рубежі 80-х-90-х. В цілому чоловік віддав улюбленій справі більше 30 років. Очень добрый, очень отзывчивый. Мы мало того, что с ним работали, знакомы и дружили мы с ним больше 20 лет. И мне всегда было приятно и комфортно с этим человеком работать. Олег был профессионал с большой буквы. За словами Григоряна, 28 листопада вони здавали номер газети. Після цього Пересада поїхав додому, але так туди і не дістався. Наступного ранку чоловіка знайшли на вулиці і доправили до лікарні швидкої допомоги, де він і помер. Як додав Григорян, при Пересаді повинні були бути цінні речі – телефон, портмоне, годинник. Однак їх так і не знайшли. Ну, у нього були проблеми з серцем. За дві тижні, дні 20, точно не скажу до цього. Він був в Києві, в інституті Амосова. Йому робили операцію на серці, стентування сосудів. Ну, приїхав з Києва бодрий, веселий, повний сил енергії. Сказав, що все пройшло, будемо працювати. І от неожиданно от цей сердечний приступ, який його і доконав. В поліції розповідають, до лікарні швидкої допомоги чоловіка доправили з обмороженням, поки заяв від родичів Пересади не надходило. За фактом смерті журналіста порушено кримінальну справу. 29 листопада з лікарні надійшло повідомлення, що до них був доставлений в ніч з 28 на 29 листопада чоловік, який 29 листопада помер. Чоловіка було доставлено з вулиці Лесі Сердюка, тому даний ЄРТР буде направлено за територіальності до Московського відділу поліції для подальшого розбирательства. Співробітники «Харківських ізвєстій» кажуть, не уявляють собі іншого головного редактора. Це був найкращий мій руководитель, мій начальник. Это человек, который обладал убеждениями, и никогда им не изменял, а всегда был верен им. Это был человек широкой души, добрый. Після прощання журналіста поховали на Мерев'янському міському цвинтарі. У Олега Пересади залишилась донька та син. Олена Верикомська та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив».